6 февраля 2014 был похоронен миф о добровольном присоединении Крыма к России. Об этом во время Международного форума «Крым – это Украина» заявил глава Меджлиса Рифат Чубаров. Первой жертвой российской агрессии стал Ришат Аметов, который 3 марта 2014 вышел на одиночный пикет против оккупации. Его изуродованное тело нашли 15 марта, накануне незаконного референдума. От там, в Криму, в окупованому Криму, і кримські татари, і українці, які зберігають всі відчуття до своєї держави. Я сподіваюся, і люди інших національностей, вони дійсно очікують, щоб як можна скоріше Крим повернувся до України. Це не просто такі теоретизування. Кожного дня приїжджають люди, треба просто з ними бачитися і просто їх послухати, що вони говорять і як вони це чекають. Ми маємо відоправдати їхні такі очікування також. І тому нові такі форми, які допоможуть скорішому поверненню Криму, вони мають бути знайдені. Ще раз повторюю, якщо ми об'єднаємо всі зусилля. Меджліс кримськотатарського народу до цього готовий абсолютно. Абсолютно.